Техніка для розмінування – окремий пункт в новому пакеті військової допомоги від США. Йдеться про підтримку на 400 мільйонів доларів. Що включатиме цей пакет і які пріоритети у Пентагона під час формування мілітарної допомоги, яку Штати відправляють для фронту? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко з'ясував подробиці. Розпитаємо у нього про все у прямому ефірі. Отже, Діма, вітаю. Будь ласка, розкажи, яких поставок нам чекати. Льош, я готовий про все розповісти, однак для початку хотів би сказати про важливу тенденцію, яку варто підмітити. Ти, мабуть, і сам звертав увагу, що колись нові військові пакети військової допомоги для України формувалися раз на місяць. Так було зручно планувати Пентагону. Ближче до контрнаступу почали виділяти, планувати, надсилати, відправляти пакети раз на два тижні. Ну і зараз ми бачимо абсолютно унікальну тенденцію, все прискорюється. Лише напередодні Пентагон заявив про виділення нового пакету військової допомоги, я про нього розповім, на 1 300 000 000, і вже зараз американська адміністрація анонсує, що найближчими днями, можливо, навіть до кінця цього тижня, з'явиться ще один пакет, додатковий на 400 мільйонів. Далі давайте розберемося, що буде в якому пакеті. Великий пакет на 1 300 000 000 оголосили офіційно про нього вчора, і він включає боєприпаси для зенітно-ракетних комплексів NASAMS, артилерійські снаряди 152-го калібру, це якраз ті снаряди, які максимально використовуються на фронті, які максимально потрібні на фронті. Протитанкові ракетні комплекси ТОУ, авіаційні боєприпаси, засоби радіоелектронної боротьби, тобто те, що потрібно для протидії безпілотникам. І ти абсолютно правий. Зараз з'являється новий пріоритет, новий пункт. Це, як кажуть мені американські військові, те, що Україна просить особливо, те, що зараз ну, в топ-3, мені здається, навіть українського військового запиту, це те, що потрібно для розмінування. Окрім того, чим із журналістами в Пентагоні діляться, як то кажуть, не на камеру, тобто ми не можемо про це говорити в ефірі, є інформація і цілком публічна. І саме сьогодні Financial Times, посилаючись на чиновників Пентагону, про це пише. Тобто і ми з вами можемо в ефірі це теж обговорити. Повідомляють вони, що мінні поля, які створила російська армія, стали найскладнішою, це цитую, перешкодою для ЗСУ під час контрнаступу, оскільки це уповільнює просування військ, це виводить з ладу західну бронетехніку, ну і, звісно, це впливає на моральний дух. Причому, як сказали чиновники Пентагону виданню, багато мінних загороджень Росія створила спеціально для того, влаштовані вони таким чином, щоб зменшити ефективність техніки для розмінування, яка надається. Ну і тому зараз дуже серйозна консультації між Україною і Сполученими Штатами, між Україною і союзниками. Шукають правильну техніку, вибудовують плани, ну і, зокрема, обговорюють навіть, що потреба є не тільки у спеціальних машинах, а й у переносній техніці для розмінування. З цим зрозуміло, але на додачу до цього американська адміністрація якраз і анонсує, це поки що не офіційно, але вже про це говорять, тобто теж це буквально найближчими днями може статися, пакет на 400 мільйонів. Він має включати здебільшого ракети для NASAMS, для Patriot, для Хаймерсів, артилерійські снаряди і, що цікаво, теж джевеліни. Після певної паузи, тому що вони зіграли свою роль на фронті, і українські американські військові кажуть, що надзвичайно ефективно їх використовували. Зараз Україна знову їх попросила, їх знову мають виділити. Що тут пояснює Пентагон? Що тут важливо? Що цей пакет на 400 мільйонів, він поки що в стадії фінального узгодження. Ну і оскільки мова про боєприпаси, а це те, що просто зараз потрібно на фронті, то немає можливості чекати два тижні до чергового пакету. Саме тому вирішили цю паузу не робити, проводять інтенсивні консультації з Міноборони, з'ясовують залишки в арсеналах, щоб оперативно їх поповнити і не допустити снарядного голоду. Ну і що тут важливо, американські військові кажуть, що касетних боєприпасів в цьому пакеті не буде. І взагалі пояснюють, що вони не розглядають касетні боєприпаси як певну зброю, яка може якимось корінним чином щось змінити. Вони взагалі вважають їх заміною тих боєприпасів, які традиційно поставляються, тобто коли є що поставити українській армії, то вважають, що тоді і касетні боєприпаси на цьому етапі, в цьому пакеті не потрібні. І далі ще з важливого. Сполучені Штати і взагалі західний світ, західні партнери трішки зараз змінюють, ну я би не сказав пріоритет, але я думаю правильніше буде сказати фокус уваги. Пише про це сьогоднішнє видання «Політику» і повідомляє, що чиновники Пентагону кажуть, станом на зараз можливості забезпечувати роботу техніки –
яку передає Захід, відстають від того, що вимагає ситуація на полі бою. І тому фокус уваги Заходу буде зміщуватися із виділення все нової і нової техніки на забезпечення для України можливості. Ту техніку, що вже існує, ту техніку, яку вже передали, відремонтувати, полагодити, підготувати до бою. Ну і військові кажуть виданню, що в умовах контрнаступу ця проблема, проблема ремонту, проблема підготовки техніки загострюється. І треба організовувати і створювати додаткові підприємства, причому як у Європі, так і на території самої України. Величезне питання, що треба перекладати технічну документацію, інструкції із того, як лагодити техніку. Причому перекладати, наприклад, не тільки українською, а ще й польською, чеською, адже саме до Польщі і Чехії Україна відправляє свою техніку на ремонт. І те, що кажуть зараз американські військові, що, наприклад, шлях залізницею, коли цю техніку треба відправити на ремонт, отримати назад, це досить довго. Саме тому потрібні нові підходи, потрібні нові підприємства і потрібні нові можливості для того, щоб техніку після бою лагодити просто в Україні і далі знову відправляти в бой. Як бачите, є і величезна підтримка мілітарна, є і нові пакети, ну і є і нові плани, плани, які мають реалізуватися найближчим часом. Льоша, колеги. Дімо, дуже дякую за докладну розповідь. Це Дмитро Анопченко із Вашингтона про черговий військовий пакет допомоги від Сполучених Штатів.